Євдокія Варшавська народилася в німецькому місті Грац у фашистському полоні. Її матір була астарбайтером. Полоненку заслали в Німеччину на роботу. Через важкий труд та виснаження жінку шпиталізували. У лікарні вона познайомилась з поляком, закохалася, народили йому донечку. Пані Євдокії пощастило, бо вона народилася 11 квітня 45-го року, у день, коли звільнили в'язнів з фашистського полону. У матері жінки, пані Ганни, було непросте життя. Коли вона повернулася на батьків Вщину, батьки додому не пустили. Чоловіка забрали в армію. В кінці нового року нас знаходить батько. Прийшов пішки, там у нас дві Софіївки. Є Софіївка, є Почина Софіївка. І він попав у Софіївку. І звідти він йшов пішковим, борозив ноги. Єлі-єлі прийшов весь обморожений, але він нас знайшов. І з того времені батьки трошки пом'якшали. До Дніпра приїхала, коли навчалась у старших класах. Після школи стала медсестрою. Вийшла заміж. Наразі пані Євдокія на пенсії. Але не сидить на місці, займається волонтерством у громадській організації «Український союз в'язників жертв нацизму». Багато немобільних лежить, яким ми допомагаємо. У нас є волонтери, і ми вже самі волонтери стараємося допомагати, щоб можна було як то людині лікарство доставити безплатно. У нас є проекти. Пані Євдокія дуже засмутилась, коли на сході України почалась війна. Каже, це найстрашніше, що може трапитись. Вона має знайомих, які все своє життя страждають від війни. І от коли цих людей слухаєш, розумієте, піднімається голос. Люди, які ніколи не думали, що вони будуть переживати цю другу страшну війну. І вже в такому возрасті. Одній жінці за 90, вона каже, я три війни пережила. Ну я ніколи не думала, що я буду переживати оцю останню війну в такому жасі. Вона за своє життя нажила все, в неї було все. І в неї за півчаса нічого не стало. Через те, що пані Євдокія – дочка поляка, їй нараз пропонували переїхати до Польщі. Там би її і житлом, і пенсією забезпечили. Але жінка відмовляється від такої пропозиції, бо любить свій рідний край і свою батьківщину. Я Україні побажаю, щоб вона побистріше розцвіла. Я думаю, що ми цього досягнемо. Марко Ручка, Юрій Краснощук, спецпроект відкритого, обличчя незалежності.